оперативно виникла ідея створити якусь виставку. Задаючи фільтр, ставлячи фільтр в предметі, що пов'язано з такою-то датою? Є такі побоювання, але ж гроші, тобто у нас вже підписаний договір, ми їм задавали питання. Так, це дуже довгий процес. 200 тисяч музейних предметів тільки основного фонду. Це ще стільки допоміжного фонду. Це дуже велика. Якщо ви зайдете до нас в фонд і побачите ті шкафи, де стоять ці облікові книги, це велика стіна. Тільки шафи. Тільки шафи, не тільки книги. Тому оперативно щось підібрати для виставки і знати, де воно знаходиться, що це таке, це дуже таке складне завдання. Ми переводимо все в електронну, за допомогою спеціалізованих програм, ми будемо мати можливість, ну, як база даних, де по різним критеріям вибирати якісь предмети, групувати їх, дивитися, що це за предмети.